Слава нації, смерть ворогам. Поговоримо сьогодні з вами про стратегічне міністерство. Звісно, що всім, напевно, спало на думку, що будемо говорити про Міністерство оборони. Я не заперечую того, що Міністерство оборони є стратегічним. Але я хотіла би процитувати думку мого побратима. Завтра буде 40 днів, а завтра це 28 липня. Ви, можливо, в цей день, власне, будете дивитися цю студію. Мого побратима Олега Куцина, який казав, що суть не лише в тому, як озброєний солдат. Суть в тому, які думки в голові солдата, коли він тримає зброю в руках. А думки в голові солдата формує освітня галузь. Тому стратегічне міністерство, про яке ми сьогодні поговоримо, Міністерство освіти. Я представляю, власне, освітню ланку в Україні і свого часу була заступником голови Комітету з питань освіти і науки і бачила в 2012-2014 роках, наскільки наша освіта не базується на національному принципі знань. Все, що завгодно, крім навчання для того, щоб творити національну українську державу. Це прелюдія. Про що йдеться? Йдеться про те, що на Львівщині сталася унікальна подія. Просто приголомшлива подія. Про цю подію значна частина людей дізналася з засобів масової інформації ворога – Московії. Ми прочитали, що з 1 вересня на Львівщині не буде російських шкіл. Або з 1 вересня на Львівщині не буде класів з московською мовою викладання. Боже милосердний! Який же ж це Дух Святий, і скільки це вогнів зійшло на владу Львівщини, що на 8-му році московсько-української війни, на 156-му дні великомасштабного вторгнення Москви в Україну, вони здобулися на таке рішення – забрати зі шкіл те, що формує спосіб мислення кожної людини. І, мабуть, не одна із тих людей може взяти зброю до рук і повернути її проти України, якщо виховувати її на прикладі російської літератури і якщо виховувати її російською мовою. Абсолютно не випадково, що кілька днів тому відповідні служби на Львівщині затримали коригувальника вогню, через якого ми маємо 60 вбитих на Яворівському полігоні. Цей коригувальник вогню, як виявилося, старий московський кадебіст, який очолював руське общество імені, кого б ви думали, імені Пушкіна. Так от, виявляється, що ці рускоязичні класи і ці 4 рускоязичні школи імені Андрія Садового, інакше я їх сформулювати не можу, виховували саме таких коригувальників вогню. Що ж це таке сталося з представниками влади Львівщини, що вони вирішили забрати рускоязичні класи і рускоязичні школи? Отже, прелюдія. В 2017 році, ось, будь ласка, документ. Я, як доктор філологічних наук і депутат Верховної Ради 7-го скликання, звертаюся до начальника управління, міського начальника управління освіти у Львові, щоб негайно у Львові закрили усі рускоязичні школи. А тих шкіл у Львові було 4. Наприклад, 35-та школа, 84-та школа, 45-та школа. Далі були російські школи, російські класи в 6-й школі, були російські класи в 17-й школі, в 52-й школі. Це просто, це катастрофа. Це все було у Львові. Це так готували Львів до здачі Путіну. І про це відверто говорив Садовий. 2 чи 3 березня 2014 року, вийшовши біля ратуші, він заявив, що ми в 2014 році програли війну. І з тим треба змиритися. Доброго дня.
За останні місяці ми пережили більше драматичних подій, ніж за 23 роки незалежності. Правда і чітке усвідомлення реальності сьогодні є дуже важливими для нас всіх. Правда є такою, що ми зазнали нищівного удару по своїх чисельних ілюзіях, що ми зазнали вторгнення і програли війну. Першу війну в історії незалежної України. Давайте не вдаватись в ілюзії і самозаспокоєння. Це поразка. В багатьох аспектах, особливо втрати армії та флоту в Криму, поразка дуже прикра, з якою нам доведеться жити далі. І ось для цієї війни, для програної війни, було вже створено фортеці. Були вже створені фундаменти для побудови тут руского міра. Що я отримую? Яку відповідь на свою вимогу? Мені відповідають. Відповідно до статті 7 Закону України про освіту, мова освіти визначається статтею 20 Закону України про засади державної мовної політики. Що таке Закон про засади державної мовної політики? Панове, Закон про засади державної мовної політики – це в народі відомий закон Ківалова-Колісніченка. Що зробила Фаріон з тим законом? Фаріон скасувала цей закон через Конституційний суд. Чому я це персоналізую? То тому, що саме я була ініціатором звернутися до Конституційного суду, щоб скасувати цей закон як неконституційний, через те, що прекрасний порошенківець на прізвище Турчинов не проголосував постанови, не підписав, перепрошую, постанови, за яку проголосували 21 лютого 2014 року депутати у Верховній Раді. Через те я і мої побратими-свободівці змушені були звертатися до Конституційного суду. Рішення на цей момент, коли я зверталася ось з тим документом і отримала таку недолугу відповідь, ще не було, бо це був 17-й рік. Отже, Конституційний суд на мою вимогу і вимогу моїх побратимів скасував закон Ківалова-Колісніченка 27 чи 28 лютого, вибачте, не пригадую, 2018 року. Тобто, процес тривав від 2014 року, коли я це ініціювала в червні, до лютого 2018 року. Я терпляча істота, невідступна, наполеглива і впевнена в тому, що я роблю. І не поступаюся від своїх принципів і ідеалів. Тому в 2018 році я знову звертаюся до львівської влади. Тепер вже цього закону немає. Що тепер вам вадить закрити російські класи у львівських школах? Що тепер вам заважає школи з російською мовою викладання? А це 6-та, 15-та, 45-та, 52-га. Що вам тепер вадить закрити їх і перепрофілювати на викладання українською державною мовою? Прекрасно, львівська власть знаходить також свою відмовку. Читаю. Відповідно до вказаної статті Закону України про освіту, у початкових класах освітній процес повинен здійснюватися мовою відповідної меншини. Так, не заперечую цього. Дякую, що пояснили. Бо такий абсурдний закон провела представниця влади Порошенка на прізвище Ліля Грінєвич. А перед нею був такий самий представник влади Порошенка, Сережа Квіт, який скасував обов'язковість історії України і української мови у вишах. А тепер українське суспільство таке спрагле на історію. Навіть на каналі «Єдині новини» тепер нам розповідають про історію України, що це з ними сталося. Отже, слід зазначити, що Закон України про освіту не конкретизує, з якого моменту вводиться навчання державною мовою для учнів 5-11 навчальних закладів, в яких навчання здійснюється мовою нацменшин, російською мовою. Тобто мене знову посилають, вже у 18-му році, вже коли не працює закон Ківалова-Колісніченка. Беру до рук, шановне панство, закон
про освіту. Зокрема, стаття 5. Мова освіти в закладах середньої освіти. І читаю перший пункт, і вам його прочитаю. Звучить так. Мова освітнього процесу в закладах загальної середньої освіти державна. Що в таких випадках робить людина? Слава Богу, нарешті. Це в тому випадку, якщо вона далі не читає цієї статті. Якщо ж вона цю статтю читає далі, то вона на наступній сторінці буде мати 11 пунктів, які спростують перший пункт. Це означає, що в першому пункті, що мова середньої освіти державна, вам брешуть. Бо якщо б мова середньої освіти була державна, не треба було б ще стільки додаткових пунктів. І так вам брешуть майже в кожному законі. Брешуть вам тому так, що ви за таких людей голосуєте і такі обираєте. Тому що, на мою думку, закон про освіту мав би складатися щонайменше в плані мовному з однієї статті, зрозумілої для всіх. Мова освіти державна по всій вертикалі від дитячого садочка до останнього класу середньої школи. Натомість ми читаємо далі, зокрема, в пункті 5 цього закону, особи, які належать до національних меншин України, мають право здобувати початкову освіту, а далі бла-бла-бла, в державному, комунальному та корпоративному закладі мовою відповідної національної меншини поряд з державною мовою. Це означає, що в кожній школі можна преспокійно на заяву батьків відкрити клас, наприклад, з московською мовою навчання, якщо таких заяв буде не менше, ніж 5. Тобто, що робить наш недолугий законотворець, якого обрав такий самий прекрасний виборець? Він перекладає наддержавної ваги питання на плечі далеких від національного усвідомлення родителей, я не називаю їх батьками. Тепер, якщо ми в цьому законі читаємо формулювання «національні меншини», то скажіть, будь ласка, як вам рускоговорящий має довести, що він належить до національної меншини, коли у нас в паспорті нема графи про національність? Тому, щоб розв'язати питання мови освіти, треба негайно провести те, що в нашій державі не роблять від 2001 року – перепис населення. І чітко запитати, якого ти, женщино і чоловіче, роду і племени, хто ти, хто твої батьки? А якщо ти не хочеш знати, хто твої батьки, то ким ти себе вважаєш? До якої ти належиш культури, і завести графу національність у паспорт обов'язково. Тоді ми порахуємо, скільки у нас московитів, скільки угорців, скільки юдеїв, скільки болгарів і так далі. І кожен з них, як етноспільнота, отримує своє право реалізації етнічних потреб, як це є в цивілізованому світі. А є це через суботні, недільні школи, гуртки і так далі. Тому ще в році якому, 2014-му, перепрошую, в липні я звернулася до тодішнього міністра юстиції з вимогою негайно повернути у свідоцтво про народження, в паспорт і в інші документи громадського стану, графу національність, я хочу знати, хто є хто, для того, щоб у процесі бюджетування виділити кошти на, наприклад, освітні чи недільні школи для представників етнонаціональних меншостей. Націоналісти завжди шанували інших, на відміну від шовіністів, расистів, фашистів і так далі.
І ось я отримую лист від тодішнього міністра юстиції на прізвище Петренко, друг Яценюка. Пам'ятаєте Яценюка? Пам'ятаєте партію «Народний фронт», яка у повному коїтусі злилася із партією Порошенка? Пам'ятаєте того Яценюка, що стіну будував? Збудував стіну? Хо! А ви ж стільки голосів віддали за нього? Мої, як то сказати, співмешканці у Львові, з якими я їжджу в маршрутках і ходжу до крамниць, масово голосували за «Народний фронт». Маючи Яценюка і Грінєвич за таку колосальну неймовірну мудрість, за таких інтелектуалів, вони не голосували масово за свободу, вони голосували масово за лайно. Ви настелися вже в тому лайні? Добре вам пахне? Особливо, коли ракети влітають у наші будинки. І яку я відповідь отримую від побратима Яценюка і від побратима Лілі Грінєвич? Питання, розширення, переліку відомостей у книзі реєстрації актів, тобто графа національності. Все це ж треба так одягнути у надмір слів. Я би взагалі всіх тих юристів перетрясла через сито української мовної норми і навчила їх висловлюватися чітко і зрозуміло, не ховаючи свою правничу безпомічність. Отже, питання розширення переліку відомостей у книзі реєстрації актів цивільного стану має вирішуватися комплексу. Що чувак наморозив, мені складно зрозуміти. Далі, з урахуванням усіх документів, що посвідчують особу. А далі йде вершина. Або, як тепер люблять казати, жесть. Водночас обов'язковим є те, що право, я хочу мати право офіційно написати в документі, що я українка. Тому що таке право мав мій тато і ним скористався. Таке право мала моя мама. Таке право мала я. Таке право мала моя дитина. Але мої внуки вже такого права не мають. Це право у них забрала начебто незалежна українська держава. У них вже не написано в жодному документі, що вони українці. І ось що мені відповідає Петренко? Офіційне декларування своєї національності не має перетворитись на тягар, коли внесення відомостей про національність до офіційних документів буде обов'язком фізичної особи. Я не вигадала. Ви можете прочитати цей маразм. Це втілення вироджених ідіотів на двох ногах. Тому, якщо ми хочемо розвивати українську освіту на національному ґрунті, то ми маємо забезпечити передусім право титульної нації розвиватися в абсолютно захищеному мовному середовищі, щоб наші з вами діти і внуки не приносили зі школи слово «тіпа», коротше, вообще, «мусорник» і ще якусь заразу. Це означає, що ми з вами маємо навчитися бути, як скажемо так образно, екологічно, абсолютно не сприймати московські наративи в освіті. Дуже сумно, що Львівщина аж на п'ятому місяці понад 3000 ракет здобулася на таке рішення, ідучи в фарватері за Миколаєвом, здається, за Житомиром, і, здається, вже навіть за Одесою. І останнє. Квіточка на торті. Сьогодні давала інтерв'ю каналу НТА. І журналіст мене запитав, а що ж нам тепер робити з учителями російської мови? Боже, яка неймовірна співчутливість до ворога. А що вони робили з вчителями української мови? І з вчителями історії України в 30-х роках? В 1934 році міністр освіти, нарком освіти Затонський офіційно повідомляв, що за один рік від 33-го до 34-го розстріляно 1649 українських філологів і істориків. Що натомість зробили ми в 90-х роках? Коли російських шкіл стало менше. Ми ж так турбувалися про випускників російської філології. Ми їх перекваліфікували.
і ми їм дали в руки предмет, тобто роботу, який називається зарубіжна література. І що ми зробили далі? Через власну тупість, недолугість, нікчемство, відсутність національної свідомості, безхребетність. Ми цю зарубіжну літературу начинили якою літературою? Щонайменше на чверть. Ми начинили її російською літературою. А російська література, як тепер, можливо, вже дехто побачив, виховує убивць, гвалтівників, варварів, дикунів, виродків і втілювачів суцільного зла. Це виховали Толсті, Чехови, Достоєвські, Лєрмонтови, Путін, Пушкіни, одне й те саме. І весь цей мотлох пропагували випускники російської філології, яких ми моїм коштом, коштом бюджетників, перекваліфікували на вчителів зарубіжної літератури. І тепер журналіст, який народився за незалежної України, переймається їхньою долею. А я не переймаюся долею тих, які вирощували руський мір у мене в країні, і не переймаюся долею тих, які насправді стали коригувальниками вогню. Тому, коли будете тепер іти на виборчі дільниці, то думайте, за кого ви будете голосувати. Бо ви таким чином будете моделювати майбутнє своїх дітей. І ці діти до хати вам можуть принести також руський мір. Незалежно від того, чи ті діти у Львові, чи ті діти в розбомбленому Луганську. Слава нації, смерть ворогам. Отже, завершую. Мовна стаття в освітньому законі має звучати так. Мова освіти українська. І жодних підпунктів. Тоді переможемо. Переможемо на ментальному рівні. І тоді захистимо території, які втратили. Бо набагато складніше, як бачите, очистити мозок, ніж очистити територію від руського міра. До зустрічі в наступному відео.